Напевно, кожне місто має свій запах. Для Львова це стійкий аромат кави. Він цей аромат повсюди. На вулицях, перевулках, у затишних двориках, де розставлені столики, за якими неодмінно побачите тих, хто смакує кавою, що так личить місту Лева у будь-яку пору року. Кавою тут розпочинається новий день, кавою зустрічають полудень і нею кавою завершують будні і святкові дні у години тихого кавового надвечір'я. То його багатостолітній шарм, який ревно підтримує і плекає кожен львів'янин, який, до речі, смакує каву завдяки своєму землякові Юрію Кульчицькому, постать якого нині можна побачити у музеї «Львів стародавній». Тут теж пахне кавою, а звуки біля діорами середньовічної Європи відтворюють події, що сталися майже 340 років тому у Відні, оточеному османським військом. Тоді мужній козак-розвідник, галичанин Кульчицький, переодягнувшись у турецькій одежі, проник крізь османську залогу і вчасно повідомив австрійського князя Карла Лотаринського про дислокацію ворожих підрозділів. Завдяки цьому 12 вересня 1683 року союзники завдали поразки османській армії і тим врятували місто, за що Кульчицького нагородили. Він отримав від віденців 300 мішків кавових зерен із турецького обозу. Згодом Юрій Кульчицький, знаючи турецьку технологію приготування кавового напою, вміло пристосував його до смаків європейців, почав додавати до кави цукор та молоко. Ось так і з'явилася знаменита віденська кава. І саме підприємливий галичанин навчив культури її споживання, навчив Європу пити каву. Нині ця кава стала неодмінним щоденним атрибутом і для львів'ян, і, зрештою, для тих, хто, обираючи Львів для своєї мандрівки, знає, що їде сюди також і на каву, культову каву, заварену у турці, мідній посудинці, яку тримає у своїх руках у залах музею Львів стародавній славний українець Юрій Кульчицький.